Реалізовувати масштабні, цікаві і, головне, важливі для громади проекти можна і потрібно не лише у містах. Яскравий тому приклад – село Велика Рибиця. Як змінилася інфраструктура за останні кілька років, добре видно, проїжджаючи центр села. Сучасний футбольний стадіон, ігровий майданчик, новий дитячий садок і відремонтовані навчальні класи – усе це з'явилося у Великій Рибиці лише протягом цього року. За ініціативи місцевих підприємців – родини Калініченків. На стадіоні якраз проходять тренування, займаються на полі і місцеві жителі, сюди приїздять і діти із Сум, проводять товариські матчі і тренування. Щойно цей проєкт втілили в життя, розпочали нове будівництво. І на території Великорибицької школи облаштували дитячий ігровий майданчик із м'яким покриттям для найменших жителів села. Для наших діток створений ось такий ігровий спортивний комплекс, який налічує 18 найменувань. І ви бачите, що з гумовим воно покриттям і з красивими яскравими біговими доріжками. Це дасть змогу нашим вихователям краще працювати у фізкультурно-здоровчому напрямі. А для нашої малечі це дасть можливість, щоб вони росли здоровими, загартованими, прекрасними дітками. Ми вдячні Віталію Миколаєвичу за такий гарний центр, що він нам побудував. Є де прогулятися по центру. Ігровий майданчик облаштований за всіма вимогами і стандартами, а гумове покриття дозволить дітям уникнути травмувань. Ігрова зона ще буде розширюватися, говорить Віталій Калініченко, аби на майданчику вмістилося ще більше діток. Зокрема, і тих, які ходитимуть до нового дитячого садка. Тепер він працюватиме в приміщенні Великорибицької школи. Капітальний ремонт закінчили фактично за місяць, розповідає вихователька Наталія. Нині мають нову ігрову кімнату із меблями, іграшками, шафками для речей та інтерактивною дошкою, де діти зможуть переглядати улюблені мультики. Там у нас вже все, скажімо так, із радянських часів у старому, а тут Віталій Миколаєвич із Миколою Петровичем зробили велике свято, зробили ремонт, поставили інтерактивну дошку із ноутбуком, якими можуть похвастатися, як говорять, не кожен, взагалі дитячий садок. Велике дякуємо. Відкрили новий ігровий майданчик, теж усе новеньке. Діти дуже задоволені, запитують кожного дня, коли ми вже перейдемо в новий садочок. Тобто дітки взагалі дуже-дуже чекають. І я, як вихователь, теж дуже хочу перейти, щоб працювати із новим обладнанням, щоб дітям розказувати, проводити цікаві заняття у сучасних умовах. Із нуля облаштували і спальну кімнату та санвузол. У новому приміщенні тепер тепло і затишно. У перший час тут навчатиметься понад 20 дошкільнят. Діти вже бачили нові умови і з нетерпінням чекають, коли перейдуть до цього садка, кажуть батьки. Враження дуже яскраве, я дуже велике дякую сім'ї Калініченка. Діти захоплені також дуже у великому, вже ми були присутні в садочку, дітки вже бачили нові ігрушки, все нове. Дуже велике дякуємо Віталію Миколаєвичу. То я думаю, що щасливі всі батьки, тому що наші найменші мешканці, нарешті, у них є така можливість навчатися і отримувати дошкільну освіту в відремонтованому приміщенні дитячого закладу. А саме, відремонтували у нас дошкільну групу, іде ремонт медичного кабінету. І все це завдяки сім'ї, які наші є, меценати, то Калініченка Микола Петрович, його син Калініченко Віталій Миколаєвич, які, ну, скажімо, не байдужі до потреб свого села. Вони вкладають дуже багато сил для розвитку, для розбудови своєї громади, безпосередньо для села Великої Рибиці і особисто для освіти. Віталій Калініченко розповідає, він сам був учнем цієї школи, тому й небайдужий до проблем та потреб закладу. І маючи таку можливість, намагається допомагати покращувати освітні умови і для школярів, і для дошкільнят. Поспілкувавшись з дирекцією школи, з учнями, з батьками, з педагогами, я зрозумів, що тут є дуже багато проблем. І моя родина вирішила допомогти моїй рідній школі, яку я закінчував, яку закінчував мій брат. Допомогти. Перше – це перевести дитячий садочок в приміщення школи і зробити там сучасний капітальний ремонт з інтерактивною дошкою, з меблями.
Тепер, говорить Віталій Калініченко, ставить за мету покращити умови у самій школі. Зокрема, за його ініціативи вже розроблений і поданий на співфінансування із ДФРР проєкт утеплення фасаду школи, капітального ремонту даху і благоустрою шкільного подвір'я. Якщо проєкт буде погоджено і держава дасть частку співфінансування, розпочати цей ремонт зможуть уже в наступному році. Поки ж завідувачка Великоробицької філії Віра Ємельяненко розповідає, які роботи вже вдалося виконати. Я як завідувач філії можу сказати про тісну співпрацю із Миколою Петровичем, із Віталієм Миколаєвичем, із Сергієм Миколаєвичем. В цьому році вони нам зробили новий водогін, підвели, тому що в нас були дуже величезні проблеми із водою, з перебоями води. Так, ми переклали трасу опалювальну, більшу частину опалювальної системи поміняли в школі, в нашому навчальному закладі, нову створили каналізаційну систему, замінили опалювальний котел на більш ефективний і кращий. І це все завдяки співдружності і співпраці бізнесу, і вони всю душу вкладають для того, щоб нашим діткам було дуже гарно. А це новий лінгафонний кабінет. Вчителька англійської мови Олена Роєнко показує, у яких умовах тепер навчатимуться їхні школярі. У цьому класі проходитимуть уроки для всіх учнів – від 1 до 9 класу. Кабінет капітально відремонтували, кожну дитину забезпечили власним робочим місцем, ноутбуком, навушниками. Те ж саме і для вчителя. У цьому кабінеті є найсучасніше обладнання для вивчення англійської мови, чого нам дуже не вистачало і важко було без цього працювати, бо доводилося ходити по кабінетах із усіма речами, все з собою носити. Тепер все це є в нас під рукою. Ми можемо з дітками працювати на комп'ютерах, адже на кожного учня закуплені комп'ютери, ноутбуки, спеціальна гарнітура, що дозволить нам працювати як в парах діткам, так і в групках. Я буду контролювати зі свого комп'ютера за допомогою спеціальної програми. І сподіваюся, що це технічне сучасне обладнання дозволить діткам подолати мовний бар'єр. А замість класичної дошки в кабінеті мають багатофункціональний монітор. На ньому можна працювати із найрізноманітнішими навчальними програмами. Хочеться відповідно подякувати за це все, адже ми не очікували і думаємо, що добрі справи Калініченків родини не залишаються непомітними. Я як вчитель, батьківський колектив, учнівський колектив філії дякуємо депутату Сумської обласної ради Калініченку Віталію Миколаєвичу, що подарував нам цей неймовірний кабінет. І такий ремонт зроблять у всіх класах, каже Віталій Калініченко. Поступово закуповуватимуть і нове обладнання – комп'ютери, інтерактивні дошки, те, що необхідно, аби діти швидко і якісно засвоювали нові знання. Один девіз цих всіх проєктів – це все робити раді дітей. Від Віталія Миколаєвича, як депутата обласного, який він йшов своєю програмою на вибори, він не тільки це обіцяв, а зараз ми бачимо, що він втілює всі свої обіцянки в життя. Тому нам дуже приємно, що в нас є такий депутат, що в нас є такі люди, які турбуються про благоустрій нашої громади, які переживають за нашу громаду, хвилюються. І сподіваюся, що і надалі в нас все так буде. Як розповів Віталій Калініченко, це далеко не всі проекти, які обов'язково будуть реалізовані на території Великої Рибиці. Вже багато років їхня родина мріє збудувати у своєму рідному селі храм. Нарешті добра справа бере свій початок – із освячення Христа і місця під будівництво церкви. Нова святиня, яка носитиме ім'я святителя Миколая, стоятиме у центрі Великої Рибиці, на пагорбі напроти школи. Цей день, говорять жителі села, історичний і особливий. Аби освятити місце і благословити на будівництво, до Великої Рибиці приїхав предстоятель Православної Церкви України, митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Мені хочеться моїй родині посовітувати, порадити разом дружиною, синами. І ми вирішили побудувати цей храм. Цей храм вже ми, це місце, оприділилися 8-10 років назад. І сьогодні ця наша, яка от мета, вона здійснилася. Для не тільки ми до цього багато об'єктів будували, для того, щоб наші люди з кожним днем жили, життя їх становилося кращим і кращим. Я переконаний, що Господь чує наші молитви і виконує їх на благо. І почує і сьогодні, і в скорому часі
тут почнеться зводитись храм. Фундамент, основа, стіни, і буде наступний етап – це закладення капсули, освячення Христа на купол. І так поступово, крок за кроком, Господь буде допомагати, і тут постане справді духовна святиня, до якої ви будете линути для того, щоб отримати найперше духовну підтримку і розраду. Як зазначив блаженніший митрополит Епіфаній, наша країна переживала ті часи, коли церкви, храми і собори нещадно рівняли із землею. Нині ж ми маємо можливість стати свідками народження нових святинь, які за підтримки усіх небайдужих будуть збудовані на віки. Зараз ми живемо з вами справді історичний і благоприємний час. Бо існували часи, коли храми руйнувалися, коли храми закривалися, коли не було можливості людям почерпати в них невидиму божественну благодать. А зараз ми живемо в той час, коли маємо можливість безпосередньо кожен стати учасником цієї великої і богоугодної справи. Ми будуємо Дім Божий. А Микола Петрович, ви є ініціатором, фундатором. Я думаю, що ті, які оточують вас, добрі друзі, будуть долучатися, і кожен по цеглинці з молитвою, з Божою допомогою цей храм неодмінно постане. Особливо цінно, зазначив митрополит Епіфаній, що в селі, яке знаходиться у прикордонній зоні, з'явиться храм саме Православної Церкви України, перший у громаді, куди зможуть приходити і місцеві жителі, і приїздити гості із сусідніх сіл та районів, аби почути молитву українською мовою. І в селі це також знакова подія, бо постане храм, де кожен, хто проживає тут, матиме можливість прийти до нього, отримати духовну підтримку, розраду, тому Українська Церква започатковує тут будівництво завдяки благодійникам, які розбудовують це село. Я думаю, що в скорому часі буде відкрито і храм. Який вигляд матиме святиня, обов'язково будуть радитися із жителями села, говорить Микола Калініченко. Від всієї сім'ї і села він подякував митрополиту і гостям за візит. Говорить, символічно, що під час освячення навіть погода змінила свій настрій, і замість дощу на небі з'явилося сонце. Все складається по-доброму. І по-людськи, якщо щось будуєш приятне, і робиш для своїх людей, для жителів щось приятне. Ще раз, владенці, дякую вас. Ваша команда, яка приїхала з других регіонів, щиро вам дякуємо. Завіряю всіх, що цей храм ми збудуємо, він буде дуже-дуже гарний, сподобається всім. І заранше запрошую на відкриття, але ми скажемо чуть пізніше, як начнемо, щоб обов'язково ви до нас завітали. Микола Калініченко говорить, вірить, що збудувати храм зможуть вже за кілька років. Святиня звеличуватиметься над селом і радуватиме око усіх, хто проходитиме або ж проїжджатиме повз. Побудувати храм – це була наша сімейна ідея. Мені приємно і гордо, що на освячення місця храму прибув сам блаженніший владика Епіфаній. Ми обов'язково завершимо будівництво храму. І на цьому місці постане скоро чудовий новий храм. Це должен бути така місцевість зроблена красою, що сюди приїжджатимуть звідусіль для того, щоб пройти подивитись, полюбуватись, послухати і сфотографуватись. І це буде дуже чудове місто. А до початку будівництва храму у Великій Рибиці запланували ще відбудувати фонтанний комплекс, аби осучаснити весь центр села. Над проєктом вже працюють фахівці з Харкова та з Києва. Ми хочемо відбудувати фонтанний комплекс у нашому селі. Цей фонтанний комплекс буде за стадіоном. Потім, щоб вже після його закінчення, рік-два, ми приступимо до будівництва цього храму. Щоб у нас село було сьогодні маленьке, на 300, на 200, на 400 людей, але це сучасні, нові, прекрасні умови для життя і проживання мешканців даного села.
Під час візиту до Великої Рибиці митрополит Епіфанію святив новий дитячий садок, школу і дитячий майданчик. Владика подякував усім небайдужим людям, які працюють на розбудову села, і побажав сил і натхнення на реалізацію усіх запланованих проєктів. Головне – мати велике бажання, а ще віру і підтримку людей. Тоді усі задумані справи обов'язково будуть втілені у життя.